59-й день війни. Наш єдиний марафон триває. Для вас працюють команди «Фактів» та «Вікон». Білорусь розгортає на кордоні з Україною системи радіоелектронної розвідки. У Генштабі повідомляють, з території цієї держави зберігається загроза ракетно-авіаційних ударів. Окупанти продовжують часткове блокування Харкова. На Ізюмському напрямку вони шукають способи наступу, розвідуючи позиції Збройних сил України з повітря. Упродовж доби ворог намагався взяти штурмом Слов'янськ, але закріпився лише в Лозовому. Спроба окупантів закріпитися в Рубіжному безуспішні. На Маріупольському напрямку російська армія гатить з неба по Маріуполю та блокує українські підрозділи в районі Азовсталі. До штурму Азовсталі планують залучити Росгвардію та ФСБ. Про це заявив представник Головного управління розвідки України Вадим Скібіцький. Але, за його даними, від широкомасштабного штурму заводу у Маріуполі, де зараз перебувають наші захисники, Росія може відмовитися. Попри це, окремі підрозділи, зокрема Росгвардія та ФСБ, будуть залучатися, аби здолати опір морпіхів та азовців, які боронять Азовсталь. Нагадаю, за даними Ірини Верещук, на території заводу перебувають 500 поранених військових, а також приблизно 1000 мирних жителів Маріуполя. Під Маріуполем знайшли ще одну братську могилу. Радник мера міста Петро Андрющенко повідомив, там можуть бути поховані до 1000 цивільних. Такий вигляд на карті має орієнтовне місце масового захоронення мирних людей. У братській могилі можуть бути тіла загиблих переважно з лівобережної частини Маріуполя. Їх російська армія вбила під час артилерійських обстрілів. За інформацією Маріупольської міськради, російські окупанти могли поховати загиблих у братській могилі, щоб приховати сліди своїх воєнних злочинів. 20 населених пунктів на Донеччині обстріляли російські військові за останню добу. Про це повідомляє голова обласної військової адміністрації. Найбільшого удару минулої ночі зазнав Слов'янськ. На щастя, обійшлося без загиблих. Утім, в обласній військовій адміністрації кажуть, обстріляли місто, ймовірно, касетними боєприпасами. Це заборонена міжнародною конвенцією зброя. Майже всі снаряди цього типу не високоточні, а отже, якщо використовувати їх в житловому секторі, можуть бути значні руйнування. У Слов'янську пошкоджені 9 багатоповерхівок і 12 приватних будинків, а ще школа, крамниця і зупинка. У Лимані, це теж Донеччина, з реактивних систем залпового вогню поцілили в обласну травматологічну лікарню. Горів медзаклад і будівлі поруч. Пожежу рятувальники уже загасили. На Луганщині стріляли по Попасні та Рубіжному. До Рубіжного через це навіть не зміг дістатися евакуаційний автобус. Мешканців обох областей закликають негайно виїжджати. Один загиблий та шестеро поранених – це наслідки обстрілу в передмісті Харкова. Пошкоджено склади. За даними ДСНС, згоріли 4 вантажівки. Не припиняють російські війська і обстріли околиць Харкова. Міський голова заявив, що евакуації мешканців Північної Салтівки, П'ятихоток та мікрорайону «Горизонт» будуть організовані спеціальні автобуси. Мерія обіцяє знайти місце, де розселятимуть людей із цих районів, що перебувають під обстрілами щодня ще від 24 лютого. Надвечір у Харкові від ракетних ударів спалахнуло одразу кілька пожеж. Палали квартири у багатоповерхівках і один з ринків. Людей закликають на Великдень уникати скупчень, аби не стати мішенню для ворога. Загалом за добу на Харківщині загинуло 2 людей, ще майже 20 поранені. На окупованих територіях загарбники заходилися відзначати день народження радянського вождя Леніна. Влаштували урочистості та підтримки серед місцевих не знайшли. В окупованому Мелітополі українці чинять спротив російським загарбникам, підкидають листівки та знищують чужинців. Окупанти, які засіли на Херсонщині та Приазов'ї, усіляко намагаються повернути українців у далеке радянське минуле та нав'язати комуністичну ідеологію. Спочатку вони встановили пам'ятник Леніну у Генічеську на Херсонщині. Установлено прежнє місце. А напередодні, у день народження вождя пролетаріату, статую припхали у середмістя Мелітополя. Біля пам'ятника місцевий колаборант зібрав кілька десят пенсіонерів, які тримали у руках радянські прапори. І він прийшов. Урочистості з нагоди дня народження Леніна намагалися влаштувати і у Бердянську. Щоправда, і там зібралась лише купка ностальгуючих. Приглашаю всіх, вспомніть. Тим часом українці, як можуть, чинять спротив. В окупованому селищі Якимівка невідомий відчайдух серед білого дня у середмісті зняв російський прапор зі щогли та викинув його у смітник. А у Мелітополі, за даними нашої розвідки, місцеві партизани від початку окупації міста винищили вже зо сотню російських військових.
Тому окупанти зараз намагаються хоч когось знайти, але знайти нікого не можуть. Тому що проти них весь Мелітополь і всі окуповані міста проти них. Нині у місті розповсюджують ось такі листівки, де нагадують, що в українському Мелітополі на окупантів чекає Шибениця. Андрій Почтів, Артем Дежанков, програма «Вікна», марафон, єдині новини. Росія не зупиниться на Україні. Вона хоче захопити й інші сусідні держави. Про це у вечірньому відеозверненні сказав президент Володимир Зеленський. Мовляв, одним із завдань російської армії було встановлення контролю над півднем України і вихід до кордону з Молдовою. Російське вторгнення в Україну передбачалося тільки як початок. А далі вони хочуть захопити інші країни. Звісно, ми будемо захищати стільки, скільки потрібно, щоб зламати цю амбіцію Російської Федерації. Але усі народи, які так само, як і ми, вірять у перемогу життя над смертю, мають боротися разом із нами. Сьогодні з посиланням на російських військових була розповсюджена новина про те, що начебто їхнім завданням зараз є встановлення контролю над півднем України і вихід до кордону Молдови. І нібито там у Молдові порушуються права російськомовних. Хоча, якщо бути чесним, то територія, на якій Росії варто би попіклуватись про права російськомовних – це сама Росія. Міністерство закордонних справ Молдови викликало російського посла на килим. Кишинєв обурився заявою представника російського Міноборони, що Москва прагне отримати контроль над півднем України, аби мати ще один вихід до невизнаного Придністров'я. Бо там, мовляв, утискають російськомовне населення. Через такі заяви МЗС Молдови висловило послу глибоку стурбованість. Заяви назвали необґрунтованими. Вперше за 19 років Японія назвала Курили незаконно окупованими Росією. Таке формулювання міститься в оновленій редакції синьої книги дипломатів Міністерства закордонних справ Японії. У Токіо кажуть, північні території – це невід'ємна частина їхньої території, а цю фразу до слова виключили з синьої книги 2011 року. Нині ж тамтешнє МЗС засудило російське вторгнення в Україну і зазначило, що на тлі цієї агресії Токіо не може оцінити перспектив переговорів з Москвою щодо Курил та мирного договору про їхній статус. ФСБ покриває своїх солдатів-мародерів. Про це повідомляє Служба безпеки України. Якщо солдати віддають награбоване в нашій державі, то отримують обіцянку не потрапити за грати. Про це йдеться у телефонних розмовах окупантів. Далі одна з них – це дзвінок солдата, який пограбував Луб'янку, село у Бучанському районі на Київщині. Він намагався вивезти звідти 63 айфони. 63 айфона було. 63 чого? Айфон 13 Pro. На 516 гігабайт. Тільки для балу було. І куди ви діли це все? Ви все забрали. Що ж? Відео цього дідуся, який у центрі для переселенців за колиси, немовляв, облетіло увесь світ. 84-річний Валентин Платов разом зі своєю родиною та трьома маленькими онуками змушений був тікати з селища Степове, що на Запоріжжі. Він сів за кермо свого авто і разом з сином, невісткою, онуками та поїхав і проїхав собакою та проїхав понад 1000 кілометрів до Прикарпаття. Одну війну пережив, голодовку пережив і це пережив. 84-річний дідусь Валентин, навіть попри те, що рашисти розбомбили його рідний дім, оптимізму не втрачає. Васильівський район, село Степове. Те, ну да, по-українськи, Степове. Там родилися, там виросли, там нас чуть не побивало. Їхнє село, каже дідусь, окупанти рясно поливали ракетами з перших днів вторгнення. Спочатку рашисти знищили будинок його сина. Сусідку, що жила за стіною, врятувати не змогли. Ногу одірвало, голову побило, руку всю. Чоловіка нема, зрешетили. І бок. І хату так же само зрешетили. У нас хата на дві сім'ї. Сумісна була. Після цього син з невісткою та трьома дітками ховалися у дідуся в підвалі. Від холоду та вогкості малеча почала хворіти. Три дні повністю в підвалі просиділи, тому що стріляли нещадно. Я була приболіна так, що
А потім вирішили, що міна прилетить, не прилетить, а від болячок в холодному підвалі. До медиків було годі дістатися, бо ракета прилетіла вже й на подвір'я пана Валентина. Дідусь з родиною вирішують тікати. Хватали, що попало, щоб тільки дітям було передіться і все. Все осталось, що наживали, що в машину кинеш, маленька машинка, що ти не кинеш. Нічого. От, захватили дітей, самі сіли і поперли. Дорогою до Запоріжжя автівка пана Валентина зламалась. Її на буксирі дотягнули добрі люди. Доки легковик ремонтували, родина чекала у центрі для біженців. Саме тут і було зроблене відео стурбованого дідуся, який заколихує свою піврічну онучку Ізабелу. Бела, як її називають у родині, дуже любить дідуся та й схожа на нього. От, маленька вже, як що-небудь. А кричить, дай їсти, дай то я спати, вона вже не хоче, вона вже тут, як тут. Дві доби родина діставалася до Івано-Франківська. Спочатку їх прихистили у храмі. І кілька днів тому вони переїхали до однокімнатної квартири. Своє помешкання родині безкоштовно запропонував військовий, який нині на передовій. Додому платові більше не повернуться. Нікуди. Тож вирішили оселитися на Прикарпатті. Нині добрі люди та волонтери допомагають всім необхідним та збирають гроші на будинок для великої родини. Привозять там продукти, одяг для дітей, там різні іграшки. Хто чим може. Збір коштів. От, і якось шукаємо будинок їм для них. За кілька днів вже вдалося зібрати понад 200 тисяч гривень. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак. Програма «Вікна СТБ», марафон «Єдині новини». В Одесі родина прихистила 27 біженців з Херсонщини, Харківщини та Донеччини. Сім'я Марценюків має власний хостел у приватному секторі. І коли почалася війна, вирішили безкоштовно прийняти вимушених переселенців. Нині там мешкають 5 родин і всі разом пишуть паски для українських бійців. Страшно було. Ви слышали це все? Діти плакали. До Одеси Тетяна із дітьми приїхала з села Станіслав, що на Херсонщині. Зовсім поруч, каже жінка, наше військо б'є окупантів. Ми слышали, як вони мимо нас автоматні очереди йшли, мимо нас біжали, танки їхали, тому що їх гнали з полей. І вони в село, в общем, в різні сторони. Ми в домі на полу з дітьми лежали. Діти спугані. Ну, це дуже страшно. Она в свои 3 годика, дочка, она знает, что бомбят. Ну, где-то слышит, двери где-то хлопнут, она за меня хватается. Мама, опять бомбят. Село обстрілювали майже цілодобово. Треба було рятувати дітей та тікати. На світанку Тетяна вхопила малих, сіла за кермо та помчала у бік Миколаєва. Каже, їм дуже пощастило проскочити. Ми одразу в машини і швидко на Ніколаївську область, ну, через Олександрівку. І буквально доїхали до Ніколаївської області, нам дзвонять зі Станіслава, з Олександрівки, кажуть, в 9 утра ровно почалась стрільба. Тобто ми успіли проскочити. На следующий день уже там стрельба не прекращалась. Уже после нас никто не выезжал той дорогой. Про те, що є пані Ганна, яка надає безкоштовне житло біженцям, Тетяна дізналась у волонтерів, які працюють у штабі на вокзалі. Нині власниця хостелу безкоштовно прихистила 5 родин з гарячих точок. Тут вони можуть жити до схочу. Тепер 27 вимушених переселенців як одна сім'я. Живемо ми дуже дружно. Дівчатки у нас дуже всі хороші. Детки послушные. Ну, стараемся как-то быт усовершенствовать. Вот даже график дежурств сделали по уборке. Кожна кімната вбирає по очереди. З харчами переселенцям допомагають волонтери. Це чай, це печиво, тут молочні набори, хліб. Та й самі біженці хочуть бути корисними, тож усі гуртом вирішили до Великодня напекти нашим захисникам пасок. Сподіваюся, дуже сподобається. Ми старалися. Цілий день вчора присвятили для готування. Люди вірять у нашу перемогу та дякують українським захисникам. Анастасія Кожушко, Євген Репенько, програма «Вікна СТБ», єдині новини.
Київ скорочує комендантську годину у Великодню ніч на Великдень, тобто у ніч суботи 23 квітня на неділю 24-го, комендантська година в столиці та області триватиме з 23 до 5 ранку. Нічні богослужіння транслюватимуть онлайн. У низці регіонів комендантську годину на Великдень взагалі скасовують. Йдеться про Дніпропетровську, Хмельницьку, Черкаську та Львівську області. Водночас представник ПЦУ Епіфаній заявив, задля безпеки людей церква благословила не проводити нічні богослужіння у небезпечних районах.